Христос, дорогі отці, брати-семінаристи, дорога молоде, дорогі друзі, цією молитвою до Пресвятої Богородиці ми тут, біля пам'ятника праведному митрополиту Андрею, молилися за наш народ, за українські сім'ї, за наших військових, наших медичних працівників, за здоров'я всіх хворих, за здоров'я всього нашого народу, поручаючи Пресвятій Богородиці весь наш народ. Але ми нині мали особливого супутника, особливого товариша у цій молитві. Це наш великий праведний митрополит Андрей. Цей день ми згадуємо, день його упокоєння, день його смерті, коли 1 листопада 1944 року у Львові він відійшов до Небесного Отця. Той день, за розповідями моїх співбратів-монахів, які ще в той час жили, був дуже сумним днем у Львові і в цілій нашій церкві. Адже та опора, на яку так всі опиралися, опора духовна, адже він був молільником і постійним духовним провідником багатьох і цілого нашого народу в цілому. Опік, також опора матеріальна, бо від нього багато отримувало студентів стипендії, дітей-сиріт, виховання, хворих лікування у лічниці. І багато-багато іншого сумували митці, які в його особі мали мецената і засновника Національного музею. Була причина смутку для кожного українця в той день. Але розповідають очевидці, що перед смертю митрополит, вже думали, що він упокоївся, але в певний момент він так немов би прокинувся і сказав, що наш народ перетерпить дуже багато лихоліття, що наша церква буде ліквідована офіційно, що буде переслідувана. Але й сказав такі слова, що багато з тих, що там поруч стояли, ну, не могли в них повірити, просто сприйняли це як таку гарну мрію, що наш народ воскресне, наш народ буде вільний і що наша церква отримає свободу. Ми, дорогі з вами, тут присутні, ви, дорога молоде, ми, священники, ви, дорогі брати і сестри, ми всі з вами є чи живемо у дуже унікальному часі, бо на наших очах здійснювалися ці слова митрополита Андрея. Вони продовжують здійснюватися, вони не припинилися здійснюватися. Більше того, дорогі, ми є учасниками цього процесу. Ми покликані Богом і молитвами цього праведника, бо тоді, я переконаний, він за нас молився, за це, оце покоління, яке буде жити тепер, у 2021 році, і після, він за нас молився, він вимолив у Бога нас, для того, щоб ми були тими, хто будує свою державу, хто розвиває свій народ, хто є активним, живим членом своєї церкви. Це завдяки його жертві, завдяки його молитвам, завдяки його тому життєвому подвигу ми з вами нині можемо пишатися тим, що ми є українцями, що ми є греко-католиками, і що ми можемо причинитися до внести свою частку у розбудову нашого народу і нашої церкви.
Так, він є наш і продовжує бути нашим провідником, не тільки товаришем у молитві, але й провідником. Прислухаємося до його послань, читаємо їх, роздумуємо над ними і усвідомлюємо собі, направду, ту велику місію, яку кожен з нас, дорогі, отримав у Святому Хрещенні. Це, з одного боку, для нас великий дар, але й також велика відповідальність. Тому саме нині ми і просимо у нього, нашого праведного митрополита Андрея, заступництва і помочі, просимо його мудрих порад, як нам не помилятися, як нам правильно будувати, як нам правильно поступати в тих чи інших життєвих ситуаціях, як правильно приймати важливі рішення. І, дорогі, будьмо переконані, що він є поруч з нами. Він, як був названий Мойсеєм українського народу, так і далі продовжує бути. У його слові, яке він нам залишив, в його мудрості і в його постійній присутності тієї щирої молитви перед престолом Всевишнього, яку він кожного дня за нас приносить. Нехай нинішня річниця стане для кожного і кожної з нас черговим таким кроком у власному утвердженні. Утвердженні своєї віри в Бога, утвердженні і глибокому переконанні у особисту важливість кожного і кожної в житті нашого народу і нашої церкви. Так багато, дорогі, ми можемо зробити з Божою допомогою під покровом Пресвятої Богородиці і під проводом нашого праведного митрополита Андрея, його молитвами перед престолом Всевишнього. Також ми продовжуємо молитву за його прославу. Це довгий процес, тривалий процес. І на даному етапі є така церковна процедура, що та людина, яка є визнана праведником, щоб могла бути визнана блаженним, а потім святим, то у католицькій церкві досліджується, чи за посередництвом молитов, за посередництвом заступництва тієї чи іншої праведної людини відбувалося зцілення. Ось, так що на даному етапі є такі зцілення, які перевіряються, які відповідно повинні бути оформлені. Ось, так що ми є в такому очікуванні. Так? Але це, так думати, офіційна сторінка. Натомість, я думаю, що кожен з нас глибоко є переконаний, що без навіть офіційного проголошення ми знаємо і віримо, що він є святий. Щиро хочу подякувати всім організаторам цієї молитви, всім, хто брав участь у цій молитві, вам, особливо дорогі хлопці і дівчата з наших молодіжних організацій. Митрополит Андрей особливо мав надію на молодь і певно, і особливо тепер надіється на вас, дорогі обновляни, дорогі УМХівці і інші члени наших молодіжних організацій. Щире спасибі всім, і на завершення ми помолимося ось цю молитву за прославу митрополита Андрея.